Ми знаходимося у перинатальному центрі матері і дитини. Наразі за моєю спиною в операційній проводять епідуральну анестезію за участі іноземних колег-лікарів. Анестезію українським лікарям допомагав робити Олег Туркут. Він родом з Тернопільщини. Працює у госпіталі Джона Хопкінса в Балтіморі, штат Меріленд. Розповідає про проект. Я беру участь у проєкті Кібела, який створений для безпечної та комфортної праці пологів у всьому світі. Ми працюємо разом як партнери в перинатальному центрі, щоб потурбуватися про українських жінок. Завідувач відділення анестезіології інтенсивної терапії Микола Муляр розповідає, чого його команда навчилася в іноземних колег. Є багато нюансів, які нам дуже пригодяться в практичній діяльності. Режим дозування ліків, методика, наприклад, пункції епідурального, спінальна, пункції епідуральної простору, методика спінальної анестезії, нюанси, голочки, товщина голок, ну такі, це неоцінений досвід. Я знаю, мої лікарі мого відділення з задоволенням дискутують з ним, вони замучили їх питаннями. Інна Стецюк-Кравчук та її чоловік Олександр готуються до пологів. Їм також допомагатимуть тернопільські лікарі з американськими колегами. 41-й тиждень дуже хочеться це все позбутися. Ми спокійні. Ми довіряємо персоналу, ми бачимо, лікар дуже хороший, нам сподобався. Ми свідомо обирали, в принципі, і пологове відділення, так як в нас не одне є. І партнерські пологи чоловік підтримує. Це заспокоює. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.